Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Руслин. Мене звати Павло і сьогодні я вам покажу, як зібрати секатор від компанії Stafor під номером 924. Для того, щоб це зробити, нам необхідно спершу зняти пружину, а також далі розкрутити механізм фіксації осьового вузла. Відкручуємо гвинт, який кріпить пластинку фіксатора. Знімаємо пластину і розкручуємо гайку центрального вузла. Розбираємо секатор навпіл. Знімаємо осьовий гвинт. При необхідності замінити амортизатор, його можна звідси випросувати викруткою і вставити новий. Якщо необхідно замінити контрлезо, це виконується в такому вигляді, тобто контрлезо є інтегроване в руків'я, відповідно цей елемент міняється повністю. Варто зазначити, що цей секатор належить до професійних секаторів, але при цьому всьому він є досить дешевий в своєму виконанні, тобто він коштує в районі $25-30. Замінити цей елемент часто є дешевше, ніж тільки контрлезо на професійних секаторів від інших виробників. Лезо зйомне і міняється окремо. Якщо необхідно замінити механізм замка або відремонтувати механізм замка, ми відкручуємо гвинт, який кріпить пластинку замка. Під цим гвинтом знаходиться підпружинена гайка і сама пластина замка, рычажок замка. В такому вигляді секатор є повністю розібраний, і будь-який елемент з цього секатора можна без проблем замінити. Зборку ми проводимо в зворотньому порядку. Спочатку поставимо на місце механізм замка, встановлюємо пружинну шайбу і наживляємо гвинт. Затягуємо гвинт до кінця. За рахунок обмеження ходу гвинта і підпружиненої шайби замок буде працювати завжди так, як потрібно. Не потрібно виконувати якесь додаткове регулювання його. Встановлюємо на місце лезо. Продягаємо в контрлезо осьовий гвинт і наносимо змазку. Збираємо секатор на осьовому гвинті. Закручуємо гайку осьового гвинта і ставимо пластину фіксатора. Наживляємо гвинт, який кріпить цю пластинку, але не затягуємо його. Спершу необхідно виконати регулювання роботи секатора. Без пружини у відкритому положенні тримаємо секатор за нижнє руків'я і відпускаємо його. Перевіряємо, як він падає. Він падає майже до кінця. Це є неприйнятно. Нам потрібно підтягнути центральну гаєчку так, щоб секатор падав приблизно на 1/3 на половину. От так, як зараз, це є добре. Закручуємо гвинт, який кріпить пластину фіксатора. Ставимо на місце пружину. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Stafor 924, а також усі необхідні змінні елементи до нього ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!